вчора собі такі думав, типу, oh no, я щось втомився, мені потрібен хоча б тиждень на відпочинок. Не минуло ще 24 годин, я вже сідаю на автобус, 10 годин в дорозі і буду в дуже крутих горах. От, коротше, 8 годин ми вже в дорозі і зараз влізли в якусь херню. Бампер розламався, не можемо проїхати, тому майже всі вийшли з автобуса, щоб ми могли проїхати далі. Але, боже, просто подивіться на це. Це ми ще їдемо, я не знаю, мені так обідно, що я спав і що була ніч, і що я ніхіра не бачив, як ми їдемо, але зараз, боже, яка долина. Я мріяв побувати, звісно, на трасі смерті в Болівії, і я не очікував, що щось дуже схоже відчуття в мене будуть від Перу. Така трошечки, звісно, дорожка така стрьомненька, не буду кривити душою. Що ж, якісь 12 годин в дорозі, і ми приїхали в якусь непонятну деревушку, звідки вже наконець-то розпочнеться наш трек до... Нічого не видно, але незабаром побачимо. Так, дуже шлях прикольний був відносно того, що він мінявся як з альпійських лугів. Що відбувається? Від альпійських лугів мінявся до якихось високогірних штук незрозумілих. Щось мені частково нагадувало якісь пейзажі, то що я бачив у відосах про Афганістан, тому це буде цікаво. Це вже є цікаво. Цього разу я вже таких помилок не допущу, як в мене були, коли я ходив на ці соляні печери, і потім в мене, шнобіль по частях взагалі злазив з морди моєї. Побуду трошечки білосніжкою. ¿Tú subes ahí? Vamos a preguntar, bueno. ¿Cuánto hay para que se mueva? Chilo. Ну, нарешті ми вже йдемо. Я сподіваюся, що ця доріжка буде для мене орешком таким, який під силу, бо треба йти 3 години з перемінним рельєфом, але навколишні краєвиди однозначно мають надавати сил. Прогулянка просто прекрасна зараз, я вам хочу сказати. Єдиний момент, але це, маємо те, що маємо, що латиноси самі по собі доволі такі люблять попиздюнькати. Просто зараз така діжда благодать, ручейки, якісь тут бджолки літають. Хотілося б просто це послухати, а доводиться це суміщати з якимись латиноамериканськими історіями із житті.
Оце, конечно, подстава, блін, жорстка. Я вже єлі-єлі встиг натягнути цей дощовик, щоб геть не промокнути. Шорти в мене вже мокрі. Температурка така собі, немає місяць, скажу, прохолодненька. Тож треба не збавляти обороти, щоб швиденько вже дійти до лагеря і там перевдягтися. А то нічим хорошим це не закінчиться. А знаєте що? В цілому не так все і погано. Типу, головне тримати добрий темп, щоб не зупинятися і не охолоджуватися. А той факт, що йде дощик, ну це прям круто, тому що я дуже люблю дощ і шаритись під дощем. Звісно, я більше люблю шаритись під більш теплим, але враховуючи обставини і локацію, коли ще випаде така нагода пошаритись андами під дощем, ще й в такому місці. Я сподіваюся, звісно, що дощ закінчиться за ці 2 дні і гори відкриються, тому що якщо я не побачу те, що я повинен побачити, то це просто буде 4 блядська ярость. Тут слів немає. Тут навіть, я не знаю, тут навіть емоцій немає, просто стоїш і дивишся. Взагалі не знаю, що, як на це реагувати, на цю всю красу. Боже, які ж все ж таки приємні відчуття. Приїхав, оце от 12 годин в дорозі. Ти приїхав на висоту 3800. Потім пройшовся 10 кілометрів, набрав ще 300 метрів висоти і зараз знаходишся на висоті 4 кілометри і 100 метрів. І радість переповнює, ну, втома, звісно, переповнює, але і радість через те, що ти прийшов на місце. От палаточки там стоять. Я просто собі не уявляю, що це ми будемо тут жити біля цієї лагуни з виглядом на оці от гори. Ти просто собі вийшов такий зранку, чайочок випив, а в тебе перед очами отаке от могуття і якесь щось неймовірніття. Ну що, трошечки роздоплилися,
перевдяглися. Блять, і що саме цікаве, зараз дощить, зараз треба ж піти поїсти. Там у нас цей тур дуже прикольний, тому що ти йдеш просто те, що ти з собою в тебе є, і все, тобі не потрібно тягнути ні палатку, ні спальник, ні хіра взагалі. За тебе, типу, усе включено. І от, блін, дивіться просто на розміри цієї палатки мені виділили як самому, блін, великому хлопчику. А я сижу тут, блін, не можу вийти на вулицю, бо там дощить, і мене стільки простору, типу, хоч влаштовую якусь вечірку, блін, не знаю, движняч, запрошую бармена на дискотеку, але немає. Ну нічого, я сподіваюся, зараз дощик завершиться і піду. ¿Puedes pasar al fondo acá? Gracias. Ahí tiene cubierto. Este está roto. ¿Está roto? No, algo así, ¿no? Vamos a sacar masilla, vamos a sacar masilla, vamos a sacar masilla. Hay masillas. Hay animalitos. Y no sé si es cierto, me dijo que hay pumas también hay, me dijo por ahí. Claro. Y yo le dije, "Puta, felizmente que nadie salió, no sabemos nunca qué habrá sido lo que estaba tocando allá afuera. Pues. Y se quedó así. Доброго раночку. Нічка пройшла на подив дуже добре. Було так, звісно, прохолодненько трошечки, але в цілому нормально. Але саме від стіни це те, що коли сюди йшов, рюкзак склав собі так акуратненько, зручненько. Я маю на увазі в зручних умовах, собі нічого не заважало, а тепер, блін, я навіть не знаю, з чого взагалі почати, до чого доторкнутися. Тут такий якийсь гармидер. Мені страшно, а там ще так прохолодно, і я не знаю, в чому йти. О, коротше, блін, цілий головняк. Думаю, що я з цим впораюся. Ну, звісно, впораюсь, куди я подінуся. Це я зараз трошки перебздюнькав, я вам хочу сказати. Я з дроном ще так супер сильно на ви і дуже невпевнено з ним почуваюся. Але ти дивлюся, типу, ще 20%, типу, офігенно, ще можна політати. А потім дивлюся 5%, а я ще навіть не чую, де він літає. І посадив його десь в якихось кущах, думаю, ну все, трындець, налітався, блін. 3 рази в житті політав з тим дроном. І все. Але, слава Богу, я його знайшов. Кадри, звісно, сподіваюся, що щось нормально там вийшло зняти, бо шкода, що гори сьогодні трошечки заховалися за хмарами. Але ну, маємо те, що маємо. Це природа. З кожним кроком кількість речей на мені зменшується. Мені цікаво, що буде наприкінці, коли я дійду. О, туди ще пару годинок шляху. Доволі приємно так ходити.
доба вже минула, і я, походу, починаю розуміти потроху, де я знаходжусь, і наскільки цей містяк просто розриває всю кабіну. Я не знаю, я вже такий починаю йти з кожним кроком, я дивлюся навколо. І я намагаюся якось поглинати цей дух, цю силу гір, цих озер, оцієї травички. Боже, я превращаюсь в друїда чи що, я хер його знає. Ну просто подивіться. Це ж просто охереть можна. 20 якогось там серпня, я напишу в описі, я повертаюся сюди з треком, з групою, тож якщо хочете також трошечки упісяться від задоволення, запрошую вас приєднатися. Так сталося, що частіше доводиться знімати лідера нашої групи, бо не знаю, я йду за ним, і він завжди скотиняка йде в таких красивих якихось локаціях. Блін, я би хотів, звісно, щоб мене так хтось зі спини пізняв, але селяви, господи Ісус. Ну ви поняли, що ви поняли. Я не знаю, що ви поняли, але це красиво. Ну все, іграшки закінчилися, починається 500 метрів дочка. Отсюда, подожди, до туда. 10 метрів прийшов і вже смерть мене наздогнала. Ну нічого. Я знаю, заради чого я туди шкребу, тому я зможу. Мабуть, міг же я обрати собі якийсь хобі, якийсь досуг, задоволення більш таке спокійне, типу полежати там, телевізор подивитися, не знаю, там в машинах поковирятися, якби мені це я щось там шарив, мені було цікаво. Але ж ні, мені потрібно завалитися хер знає куди, вмирати, це страждати, але в тому ж числі отримувати задоволення від того, що відбувається. Блін, а це, ну, якщо серед вас є ті, хто шарять християнство, це ж типу мають бути дуже по-християнськи, правильно? Пройти через страждання і щоб воно потім тобі принесло якесь райське задоволення. Ну тож, ладно, окей. Я типу похрещений, все нормально, я думаю, що так воно і має бути. Фух. Ну, майже пів дороги пройдено. Тут треба так, звісно, тримати, як то кажуть, ухо і глаз востро, тому що малесенька така тропіночка, а летіти тут, я думаю, буде довго і неприємно. Зараз в мене трошечки щось таке був моментик, там, де мене рюкзачок трошки назад потягнув. То, слава Богу, там кустик був якийсь поруч з камінчиком, завдяки яким я зміг збалансувати. Добрався. Трошки 5 хвилиночок перевів подих, і тепер хоч можу вам щось розказати. Коротше, містяк просто богоугодненький. Але сьогодні трішечки не пощастило. Подивіться просто на цю всю історію. Тут 3 озера, Трес Лагунас називається. От десь так воно має виглядати, якби не було хмар. Але і без цього, я думаю, що виглядає це просто фантастично. Не думаю, я бачу, як це виглядає. І це неймовірно. Це не знаю. Окей, це не круто, це як чорний хлібчик з печерьовочкою зверху з горчичкою і прикрашений зеленою цибулочкою зверху. От десь так це виглядає.
я зараз йду і такий трошечки підвтомився, звісно, зараз майже 11 кілометрів ходу горами і 556 метрів набору висоти. Але я розумію, що це справа не в тому, що я зараз знаходжуся там 4 км над рівнем моря і типу, що тут маловато кисню, а через те, що я не взяв з собою жодної баночки пива. Це взагалі протизаконно. Я велосипед, такі містяки, а я не зробив свою традиційну штуку. Ну, типу, я просто хвилювався, що тут мене алкоголь може трошечки припечатати, тому наступного разу буде більш обачний. Там, бачите, мене припечатує відсутність алкоголю. Ще дуже прикольна штука. Я такого раніше особливо... Ні, точно такого ніколи не чув. Льодопад. Ти коли стоїш тут, ще тиша, тільки от не знаю, зараз було так просто ідеально. Я щось став перепочити, цей дощик, і я слышу там таку... Щось гримихає, поворачую голову. Там бачу, що, я не знаю, чи бачите ви там льодовики наверху. Ну, на інших кадрах точно бачу. Так вони, власне, мають таку особливість танути. І от вони тануть, і такий гуркіт звучить. Прям прикольно. Це завжди якась движуха відбувається і ніхто не знімає, камер ніхера немає. Якийсь москвич застряг в цій болотяці. І ми всіми мужицькими силами піднімали його і витаскували звідти. І власне все. Ні, бабку, звісно, через дорогу перевів, але все одно якусь добру справу сьогодні зробив. Ну це мені нагадало той мемасний відосик, там де якийсь баран впав в цей в ров, його там всім селом витаскували, а він пробіг там щось метрів 20 і, ну, ви поняли. Що ж, здається, цією цікавою дорожньо-транспортною пригодою і завершується цей прекрасний майже трьохденний маршрут. Я не знаю, як зараз чекаємо на всіх і будемо їхати в Ліму, в Перу. Ще 12 годин, не знаю, я такий, звісно, вже як втомлений, як холодець. Але... Ну, краще, це було круто. Ну, звісно, круто. Як же це ще могло бути, як не круто. Побачимось, я не знаю. Якщо ще буде якісь пригоди, то